Привіт-привіт, друзі! Усім привіт! З вами пані Настя і... Юстинка. І Юстинка. Ми дуже раді вас бачити. І давайте з вами трошечки поспіваємо і порухаємось. Нумо, поспіваємо. Приготуйте ваші ручки. І пальчики. І пальчики. І ваш ротик будемо співати, так? Ля-ля-ля. О, супер! Чудово! Ми сьогодні заспіваємо пісню про горилу. Яку знаєте, як звали? Матільда. Правильно, Юстина, її звали Матільда і жила вона в джунглях. Давайте з вами вивчимо деякі рухи. Чи знаєте ви, як часом можуть робити горили? Ось так. Знаєте, як вони бачили колись, як вони ось так роблять? Я бачила. Та, окей. І ще в нас буде ось такий рух. Як грати на гітарі? Покажіть. Так, тут тримаємо і ось тут по струнах. Ось так даряємо, так? Граємо, перебираємо струни, граємо на гітарі. Чудово. Ось така в нас буде горила, яка вміє співати і грати на гітарі. Так, а ще коли горили люблять почухатись, то вони роблять ось так. Так ми будемо робити, коли буде звук «у». А ось так, коли буде звук «А». Давайте спробуємо. «У». Ось так. «У». «А-а». Можна по-справжньому почухати себе. Так. А коли буде звук «А», чухаємо себе ось тут, за голову. Так? По голові. Готові, друзі? Давайте будемо починати вчити. Виглядаємо горилу, де вона там в тих джунглях ходить. Виглядаємо. І співаємо. «Ми в джунглях зустріли горилу». А тепер б'ємо себе, як горила, по грудній клітинці, трошки, потрошки. І звали горилу Матільда. А тепер граємо на гітарі. Матільда так любила співати пісні. І разом з Матільдою співали і ми. Показуємо на себе. І тепер, як ми чухались, як горила. А-у-у-у-у-а-а-а. У-у-у-у-а-а-а. А-у-у-у-у-а-а-а. У-у-а-у-у-а-а-а. Окей, добре. А тепер давайте все спробуємо зробити від початку і до кінця без пауз, окей? Готові? Скажіть мені, готова Юстина? Готова! Є, чудово. Давайте починати. Ми в джунглях зустріли горилу, і звали горилу Матільда. Матільда так любила співати пісні, і разом з Матільдою співали і ми. А-у-у-у-у-а-а-а. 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 У-у-а-у-у-а-а-а. Є, супер, поплескайте собі. Чудово. Були раді вас бачити. Па-па. Па-па. Привіт, друзі. З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Ми подорожуємо нашою абеткою і рухаємося від буквочки до буквочки. І сьогодні у нас нова літера. А яка? Послухайте, будь ласка. Вранці півник в курнику будить всіх. Ку-ка-рі-ку. Прокидайтеся, курчата. Будем букву К вивчати. Подивіться, будь ласка, як виглядає літера К. Ось вона, ведмежатко. Таке враження, що ніби якийсь хлопчик стоїть і праву ручку підняв догори і праву ніжку виставив у бік. Правда, схоже? Тук-тук, схоже. Вірно, давайте з вами спробуємо написати літеру К за допомогою нашого пальчика. Приготуйте пальчики. І ми пишемо знизу догори паличку. І дві палички у бік, угору і вниз. І ще раз. Паличку зверху донизу простягнули. І з серединки вверх і вниз. Скільки паличок ми використали? Так, три. Три палички ми можемо взяти з вами. Ось у мене є три фломастера.
і скласти з них літеру К. Одну покладемо ось так, і дві інші ось так. Ведмедику, ану поглянь, схоже на літеру К? Тук-тук, дуже-дуже, дуже навіть схоже. І ви спробуйте теж взяти олівці, чи фломастери, чи просто навіть якісь палички. І спробуйте скласти літеру К. Ви бачите, як вона виглядає? Ніби має таку ніжку в бік виставлену, так? Гаразд. Ось літера К має звук К. К. Давайте промовимо його. К. Звук К, приголосний звук, ми вимовляємо його з перешкодою. Нам наче щось заважає його вимовити. К. І глухо вимовляємо. Це глухий приголосний. Добре, друзі. А зараз ми спробуємо з нашим приголосним К скласти деякі склади. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Ось першим буде К. І до нього додамо І. І прочитаємо, що ми утворили. Ведмедику? Кі. Вірно, молодець. А у вас, друзі, так получилося чи ні? Гаразд, тепер змінимо голосний і поставимо інший голосний. Як він називається? Голосний Е. Як бачите, всі голосні у нас в нашій абеці позначені червоним кольором, щоб ми пам'ятали, що це саме голосні. Так, і утворився склад ведмедику К. Вірно, адже це літера Е. Значить, склад буде К. Гаразд. І давайте ось такий. Поставимо звук і утворимо склад. Прочитайте, будь ласка, а ми послухаємо. Ану, голосніше. Вірно, друзі, утворився склад К. Молодці, отак можна по черзі утворювати різні склади з тих літер, що ми вже з вами вивчили. Давайте пригадаємо, подумаємо, які ж є слова, які починаються на звук К. А от ми вам зараз і розкажемо про звук К і літеру К. Вона дуже-дуже господарська. У неї на городі ростуть багато овочів. К – капуста. К – картопля. К – кабачок. А біля будинку у неї росте К – калина. У К – криниці чиста водиця. А ще у неї живуть ведмедику. Хто живе? Ти бачив, хто живе? Так, я бачив. К – коченято. І ще хто? К – курчата. Молодець! А зараз давайте складемо з цією літерою слово. Ось, подивіться. Перша літера буде, звісно, літера К, адже ми про неї вивчаємо сьогодні. Друга літера буде Н, ми ще до неї дійдемо і обов'язково її вивчимо. Наступну літеру ви вже знаєте точно. І цю ви теж знаєте. І остання теж чекає своєї черги. І у нас утворилося. Давай спробуємо прочитати, а я вам, друзі, допоможу. Книга. Молодці, вже так багато літер ви вивчили з цього слова. Книга. Адже ми саме для того і вчимо літери, для того, щоб навчитися читати книжки. Вірно? Молодці, друзі. А зараз час на загадки. Рослина зелена, не сіяна, не саджена. Хто доторкнеться, той обпечеться. Що це за рослинка така, що може попекти? Ніхто її не садить. А вона сама собі росте у лісі. Мабуть, ви з нею зустрічалися. Ведмедику, ти знаєш, що це за рослинка? Це кропива. Вірно, друзі. Ви знаєте, що кропиву використовують у лікарських цілях, тобто роблять з неї ліки. Вона лікувальна рослинка.
незважаючи на те, що вона трішки і може попекти нас. І у слові «кропива» теж є літера «К» і звук «К». Наступна загадка. Послухайте. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Це теж рослинка, я вам підкажу. Спочатку вона жовтенька, кругленька і дуже красива, а потім вона перетворюється на такий пух, пушок. Його можна дмухнути, і вона полетить. І ця рослинка теж є лікарською. Що це за рослинка, як ви думаєте? Чи знаєте ви таку? Називається ця рослинка ведмедику кульбаба. Звісно, ти їх бачив багато. Так, я бачив. Такі квітки жовтенькі, а потім вони перетворюються на біленькі. Вірно. Але я не знав, як вони називаються. Тепер будеш знати. Давайте повторимо. Кульбаба. Гаразд. Молодці. Ну що ж, чи запам'ятали ви слова, у яких є літера К і звук К? Давайте повторимо їх. К – кропива, К – кульбаба, К – калина. І овочі, пам'ятаєте, які ростуть у нашої літери К? К – капуста, К – картопля, і живуть каченя. І ще є у слові морква теж літера К. І у слові котик теж є літера К і звук К. Ну, якщо ми вже заговорили про котиків, пам'ятаєте, ми з вами вже вчили багато скоромовок і віршиків. Про кого ми вже вивчили, пригадайте. Про бобренят, пам'ятаєте, ми вчили скоромовку? Так, вчили і вивчили її. Про єнота вчили? Вчили, молодці. І про їжачка ми теж вивчили. А сьогодні нам час дізнатися віршик про котика. І спробуємо його вивчити. Гаразд, ведмедику? Гаразд, гаразд. Скочив котик, сів на плотик. Миє ротик і животик. Він біленький і чистенький. Гарний мурчик мій маленький. Ось такий коротесенький гарний віршик про мурчика котика. А зараз ви повторюйте разом з нами і з ведмедиком. Готові? Нумо починати. Скочив котик. Ваша черга. Ведмедику, повторюй. Скочив котик. Молодець. Сів на плотик. Тепер ви, друзі. Ведмедику. Сів на плотик. Молодець. Миє ротик. Миє ротик. Угу. І животик. Ой, і животик. Так. Він біленький. Він біленький. І чистенький. І чистенький. Гарний мурчик мій маленький. Гарний мурчик мій маленький. Так, легенький віршик, правда? Мені здається, що ви запам'ятали, діти. Ану, спробуємо повторити цей віршик. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Тепер ваша черга. А ми послухаємо з ведмедиком. Так, ведмедик, а ти повторюй за цей час. Молодці, друзі. Ведмедику, тепер твоя черга. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Молодець, ведмедику, ти дуже класно повторюєш віршики. Молодець. Ну що ж, друзі. Ви повторюєте цей віршик і його запам'ятаєте ще краще. А зараз час на гру. Ваше завдання. Відшукайте серед тих слів, які я буду називати зайве. А чому воно зайве? Здогадайтесь самі. Ось такі слова. Капуста, К,
кран, банан. Яке з цих слів тут зайве? Ведмедику, ти здогадався? Мені здається, банан. А чому? Тому що там немає літери К. Ого, ведмедику, та ти молодець, вірно. Правильно, друзі, якщо ви здогадалися так само, як і ведмедик, то ви абсолютно праві. А зараз наступні слова. Книга, папір, квітка. Яке з цих слів тут зайве? Ведмедику, ти ще не здогадався? Ну, книга, так, квітка, угу. Папір, папір. Може, папір? Папір, вірно, ведмедику, адже у слові папір немає літери К і звука К. Вірно, саме слово папір тут зайве. І ще одна група слів, послухайте. Лимон, камінь, курка. Яке ж слово зайве? Давайте будемо думати разом. А ви нам підкажіть, кажіть голосно-голосно. А я вас почую разом з ведмедиком. А ще голосніше? Так, вірно, слово лимон, адже у ньому немає літери К. А які ви знаєте імена на літеру К і звук К? Подумайте, а ми підкажемо вам. Наприклад, Катря. Красиве ім'я, правда, ведмедику? Угу. Ксеня. Кароліна. Катерина. Квітка. А ось є літера К усередині імені. Миколка. А ось знов на початку – Костянтин. Бачите, скільки багато імен, і у всіх є літера К. Молодці! Ну що ж, а зараз час на домашнє завдання. Друзі, повторіть, будь ласка, скоромовки, які ми вже з вами вчили, і віршик про кого? Про кого ми сьогодні вивчили віршик? Про котика, вірно. І цей віршик про котика теж повторіть. А ми з вами будемо прощатися. Дякуємо, що були з нами. І до нових зустрічей. Па-па! Привіт, друзі! Усім привіт! З вами пані Настя. І Юстинка. Дуже раді вас бачити. Нумо, порухаємось. Станьте, будь ласка, в зручне місце. Ми сьогодні трошечки з вами розрухаємо наше тіло. Під класний вірш. Давайте спробуємо. Перше ми будемо бігти на місці. Що ж це з ніжками моїми? Їх не можу зупинити. І трошки пришвидшуємось. Так, біжимо на місці. Супер, біжимо, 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 біжимо. І ще швидше. І ще. Окей. Тепер беремо ручки в замочок, крутимо ось так по колу, кисті розминаємо. Угу. Що ж це з ручками моїми? Їх не можу розчепити. Має бути міцний замок, а не спробуйте розчепити? Не можу. І я не можу, супер. Значить, все робимо правильно, міцний-міцний замок має бути. Супер. А тепер ручки на пояс. А вон розчепили. О, розчепили. І тепер будемо обертатися навколо себе. Ой, не втриматись мені, обертаюсь навкруги. Так, окей, давайте в іншу сторону. В іншу сторону, щоб в нас не закрутилась голова. Є, і стаємо рівненько. Супер. Оченятами моргаю. Так, швидко, швидко, швидко. Угу. А тепер щоки сильно надуваю. І ще. І ще один раз. Здули. Дихаю спокійно. І ще. І встаю я рівно. Станьте рівно, рівнесенько. Давайте ніжки разом. Плечики розправляємо і випрямляємо спинку і тягнемо смаківкою догори.
ну, стаємо рівно. Окей. Ну, а тепер давайте спробуємо зробити ці всі рухи послідовно. Починаємо з того, що ми біжимо на місці. Добре? Давайте. Що ж це з ніжками моїми? Їх не можу зупинити. Що ж це з ручками моїми? Їх не можу розчепити. Крутимось навколо. Ой, не втриматись мені. В іншу сторону. Обертаюсь навкруги. Оченятами моргаю. Щоки сильно надуваю. Здиваємо. Дихаю спокійно. Молодці. І встаю я рівно. Так, стоїмо рівнесенько. Чудово! Молодці! Ви дуже класно робили всі вправи. І тепер, сподіваюся, ви стали більш бадьорими і веселими. Правда, друзі? Так, чудово! Були раді вас бачити. Па-па! Па-па! Привіт, друзі! Усім привіт! З вами пані Соля і кошеня. Ні, ну яке ж я кошеня? Каченя! Я не каченя. Гусеня? Ну не гусеня ж я. Хто я, діточки? Ану допоможіть мені, скажіть пані Солі. Хто-хто, я не чую. Ну? Справді, це ж совеня. Ну не кажи пані Солі, що ти мене не впізнала. Впізнала, впізнала. Так, друзі? Сьогодні ми з вами будемо говорити про ще один цікавий продукт і у який спосіб він створюється і як потрапляє у наш з вами холодильник. Що це за продукт, як ти думаєш, Совеня? Я не думаю, я знаю. Це молоко. Сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. Тож давайте разом подивимося, дізнаємося, у який спосіб молочко потрапляє у наші з вами холодильники. Так, Совеня, ти собі спочку посидиш, а ми почнемо з того, що потрапимо на поле, де є дуже багато різної травички, і там пасуться такі чорно-білі красиві корівки. Ану, друзі, як каже корова? Ану, скажіть. Ну, так, і ось наші корівки, які пасуться на полі, вони їдять багато травички. До речі, цікавинка від пані Солі. Якщо корова їсть смачну траву, то й молоко буде смачніше. Ви питаєтеся, як? А зараз ми дізнаємося, в який спосіб трава пов'язана з молоком. Зараз дізнаємось. Отож, ми з вами зараз на полі. Уявіть себе на полі і дивимося, як наша корівонька їсть травичку. Їсть травичку, жує, засмагає на сонечку. І що я вам скажу, друзі? Що у нашої корівки є дуже складний шлунок. Пригадуєте, що таке шлунок? Ми з вами раніше вивчали. Шлунок – це такий мішечок у нас в животику, який допомагає переробляти їжу, яку ми з вами їмо. Так ось, у корови дуже складний шлунок. І у неї, так кажуть навіть, є начебто 4 різні шлунки. 4, уявляєте? Насправді це є 4 відділення, такий тут одне робиться, тут інше, третє, четверте. І якщо в нас один такий мішечок, який зразу все переробляє, всю їжу, то в корови цей шлунок є дуже складним. І кажуть, наче в неї їх є аж 4. І от, коли наша корівонька з'їдає травичку, шлуночку, все, травичка перетравлюється. І опісля у корови є вим'я, так? І в цьому вим'ї збирається молоко. Ось так, друзі.
у вим'ї корови збирається молоко. І знаєте, що далі відбувається? Далі того молока є так багато, що приходять фермери, наприклад, і починають нашу корову доїти. Давайте ми зараз з вами дізнаємося, як це відбувається. Зараз я проведу такий невеличкий експеримент. Ось у мене є рукавичка, біла рукавичка. І я в неї налию молоко, справжнє молоко. Ми з вами уявимо, що це, власне, є вим'я корови, яке є ось тут. Ось, друзі, уявіть собі, що це вим'я корови. Ось цієї нашої корівоньки, так? І тут зібралося дуже багато молока після того, як наша корівка наїлася травички, і той її складний шунок цю травичку переробив. І тепер фермер, давайте уявимо, що я фермер, має корову подоїти, щоб назбирати молока, так, і щоб це молоко рано чи пізно потрапило у наші з вами холодильнички. Тож фермер пальчиками бере і починає доїти корову. Бачите, як це відбувається? Ось в такий спосіб. Ну, пані Соля такий початковий фермер, тому не завжди виходить дуже добре, але повірте, фермери, які знають, як доїти корову, точно вам дуже швидко надоять ціле горнятко молока. Ось так. До речі, можете спробувати зробити такий експеримент вдома. Я впевнена, вам сподобається. Отож, ходімо далі, друзі, і дізнаємося, що відбувається далі з нашим молоком, яке ми зібрали. Отож, молоко збирається не у такі рожеві красиві горнята, як я тут вам показала, а у такі величезні бідони, де це молоко пізніше транспортується, іншими словами, перевозиться. Зараз я вам покажу. Перевозиться ось в таких великих вантажівках. Після того, як молоко, звичайно ж, зібрали, у спеціальні лабораторії. У цих лабораторіях молоко роблять максимально корисним. Перевіряють, чи там немає ніяких бактерій, мікробів, і чи ми пізніше зможемо його пити в себе вдома. Отож, після того, як молоко наситять максимально корисними речовинами, частину з цього молока переливають у пляшки для молока, а з частини роблять вершки. Вершки – це як неначе молоко, тільки вони є трохи іншими, але дуже схожі і за смаком, і за виглядом до молочка. Після того, як наше молоко розмістили у пляшки, або в пакети, або ось такі коробки, які називаються тетрапаки, його відправляють у мандрівку в магазини. Після того в магазинах ви вже можете побачити дуже багато різного молока, так, друзі? І опісля, коли ви купуєте молоко в супермаркеті, воно потрапляє до нас куди? Правильно, у холодильники. Ось така історія, друзі. А тепер давайте ми пограємо в одну гру. Я зараз назву кілька різних страв, продуктів харчування, і ви, друзі, маєте мені сказати, які з цих страв робляться з молока. Давайте ми зараз з вами разом подумаємо. Отже, масло, морозиво, сир, булка, вівсянка, йогурт. Гляньте, будь ласка, на ці продукти. І подивіться уважно, які з них виготовляються з молока. Так, уважно-уважно дивимося, думаємо. Дуже добре. Ми точно знаємо, що масло виготовляється з молока. А ну, покажіть, як ми мастимо хлібчик. Ось так ми мастимо хлібчик маслом, так? Давайте ще іншу ручку так погладимо. Неначе ми мастимо хлібчик. Дуже добре. Далі, друзі, скажіть мені, будь ласка, що ще виготовляється з молока? Вівсянка? Ні, молодці, вівсянка – це є крупа.
Далі, друзі, скажіть мені, будь ласка, що ще виготовляється з молока? Молодці, сир, дуже добре. А ще? Правильно, йогурт. Хто любить йогурт? Я дуже люблю йогурт, дуже-дуже. І останнє, що точно виготовляється з молока, ану, друзі, скажіть. Так, морозиво, таке солоденьке морозиво, яке також робиться з молочка. Тепер ви знаєте, як багато різних продуктів можна зробити з молока, яке нам дає корівонька. Ось так, малята. Ну що ж, будемо закінчувати? Давайте кличемо совеня. Совеня! Совеня, ти де? Ой, лечу! У, пані Соля, ти сьогодні фермером працювала? Так, і друзі мені допомагали. Дуже-дуже цікаво. Ну що ж, я не проти попити молочка, тому, мабуть, друзі, буду завершувати наше заняття, бо дуже хочеться мені вже попити. Ну що ж, будемо прощатися? Па-па, малюки! Па-па! Привіт, друзі! Усім привіт! З вами науковиця Соломія та науковиця Юстинка. Сьогодні ми будемо робити один експеримент. Давайте подивимося, що нам для цього потрібно. Так, що в нас тут є? Лимон. Пахне? Так. Юстинко, ти любиш лимони? Вони занадто кислі. Друзі, а ви любите лимони? Хто любить лимони? І лимон такий кислий, то давайте поморожимося, ніби ми їмо лимон. Ось так. Кислий. І ще раз. Кислий лимон. Дуже добре, друзі. Він дуже кислий, це чого я його не люблю. Угу. А я люблю. Ага. Так, окрім лимону, нам буде потрібна сода. Пам'ятаєте, ми вже колись з содою робили експерименти. Це є такий порошочок. Іншими словами, такими науковими, бо ми тут науковці. Бікарбонат натрію, але то зайве. І цей порошочок, сода, її також можна додавати до різної випічки, печива, тортиків і таке інше. Ням-ням. Ну, сода не ням-ням, але печиво ням-ням. І торт. Також нам буде потрібна ложка, щоб ту соду набирати. І фарби. Фарби. І пензлик. І пензлик, так. Бо фарби і пензлик, то як брат і сестра, йдуть разом, правда? Гаразд. Отож, перше, що ми робимо, ми трішечки замалюємо наш лимончик кольором. Це не є обов'язково, друзі, якщо ви захочете це повторити вдома. Це просто, щоб було вам видно. Так, але для того, щоб було краще видно, ось такий блакитний в нас вийшов лимончик. Так, зробили. Тепер можна ложкою, наприклад, оцією іншою частиною, трішки, знаєте, поробити дірки в лимоні, щоб було багато гарного соку. Клас. Так, добре. Отож, беремо соду, беремо лимон. Юстинко, як ти думаєш, що трапиться? Фонтан з лимоном. Фонтан з лимоном? Буде, мабуть, дуже кисло. Так, давайте пробуємо. Дивіться, друзі, що відбувається? Фонтан з лимоном. Так, а якщо зробити взагалі ось так, ще трішки, аби було більше соку лимонного, то бачите, що відбувається? Фонтан лимону. Лимонний фонтан. Насправді це називається ого! Справді фонтан, навіть вулкан, я б сказала. Ще якщо ми трохи соку видусимо, то буде ще більше, дивіться. Отож, друзі, насправді це називається реакція. Давайте разом повторимо. Реакція. Це реакція. Як я вже й казала, сода – це бікарбонат натрію, а лимон – це лимонна кислота. І коли ці двоє друзів зустрічаються поруч, відбувається пух! Реакція. Ось так, друзі. Трошки погано пахне. Та чого погано? Це ж лимон. Отож, друзі. Ми будемо закінчувати. Ми собі з Юстинкою зараз після нашого заняття будемо нюхати лимон, який дуже гарно пахне. А ви можете також повторити такий експеримент. Ну що ж, друзі, до наступного разу. Па-па! Па-па! Привіт, малята! З вами пані Софія і мої помічники Зайченя Хрумчик і Юстинка. Привіт! Пам'ятаєте книгу «Коли друзі поруч»? Сьогодні ми дізнаємось іще одну цікаву і повчальну історію.
Отож, давайте послухаємо, як вона називається. А називається вона «Смілива мишка». А чому вона була смілива, ми згодом дізнаємося. «Гей, мишко, покатаймося на гойдалці», – запропонувала зайка. «О, ні, гойдалки мене трохи лякають», – зітхнула мишка. «Вони піднімаються так високо». «Тоді пограймо у футбол», – запропонував песик. «О, ні, здається, футбол мене теж лякає», – пискнула мишка. «Боюся, що м'яч може вдарити мене по голові». «Ну що ж», – мавпочка відповіла до мишки, – «а давай заберімося на дерево». «Ні, лазити по деревах надто страшно, адже можна впасти», – зітхнула мишка. «Як багато всього ти боїшся?» – сказав їй жираф. «Напевно, це тому, що в тебе досі немає камінчика хоробрості». І він підняв із землі красивий камінець. «Поглянь», – пробурмотів жираф. «Так ось просто на землі лежить камінчик хоробрості. Якщо носити його в кишені, то можна нічого не боятися». Глянувши на мишку, жираф додав: «Хочеш такий камінчик, мишко?» Звісно, мишці стало дуже цікаво. Вона закивала, що так. «І що ж, мені вистачить сміливості, щоб кататися на гойдалці?» – запитала вона. Жираф кивнув. «І для того, щоб лазити по деревах?» Мавпочка і жираф знову кивнули. «І щоб грати у футбол, мені теж вистачить сміливості?» Песик, мавпочка і зайка знову закивали своїми голівками. Мишка обережно поклала камінчик до кишені і побігла кататись на гойдалці. «Дивіться, як я високо можу піднятися!» – закричала щаслива мишка. «А тепер зможу і по деревах лазити, і навіть у футбол грати!» «Ох, яка спека!» – зітхнув песик. «А може підімо скупаємося?» «Звичайно!» – зраділа мишка. «З моїм чарівним камінчиком я нічого не боюсь!» «Зараз одягну свій купальний костюм і гайда піти купатися!» Мишка вдяглася, взяла рушник і швидко побігла до ставка. Її друзі вже купалися. «А от і я!» – скрикнула мишка та стрибнула у воду. «Як чудово, мишко, що з камінчиком хоробрості ти нічого не боїшся!» – сказав жираф. «Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мій камінчик!» – злякалася мишка. «Я залишила його в кишені сукні. Допоможіть! Я боюся плавати без мого камінчика!» Що ж було далі? Жираф вийняв мишку із води, але сказав: «Мишко, коли ти стрибнула у воду, у тебе не було із собою камінчика хоробрості». «Мавпочка має рацію», – зауважила зайка. «Навіть без камінчика ти сміливо стрибнула у воду». «Здається, мишко», – гордовито сказав жираф, – «ти і без камінчика дуже смілива». «Та справді, ти дуже-дуже смілива», – засміялися зайка, мавпочка і песик. Мишка засміялася разом із своїми друзями і хоробро зістрибнула із шиї жирафа у воду. Ось яка історія трапилася із мишкою. Друзі, скажіть мені, будь ласка, а чи ви коли-небудь відчували страх? Чи ви коли-небудь чогось боялися? Юстинко, ти боялась коли-небудь чогось? Я колись боялася плавати без нарукавників та без кругу. Але тобі хтось допоміг, так? Тато. Клас.
Клас, це дуже добре. А як наша мишка впоралась із своїм страхом? Їй допоміг жираф, запропонувавши взяти із собою камінчик. І так, згодом, крок за кроком, мишка ставала сміливішою. Вона переборювала свій страх. Ви знаєте, навіть якщо ви можете чогось іншого боятись, наприклад, ви хотіли зірвати яблучко, залізли на дерево, і вам було страшно злізти з нього. Або, наприклад, ви побачили велику мураху і злякались її. Могло таке бути, правда, друзі? Ви знаєте, в такому випадку ви можете собі гарно подихати. Давайте разом це зробимо. Три рази вдих і видих. Давайте. Разом. Так, Юстю? Отож, починаємо. Глибокий вдих носиком. І видих ротиком. Глибокий вдих носиком. І видих ротиком. І ще раз. Вдих носиком. І видих ротиком. Молодці! Отож, малята, я бажаю вам завжди бути сміливими і долати, перемагати свій страх. З вами була пані Софія і мої друзі Юстинка і Зайченя Хрумчик. Бувайте! Па-па!